розкажи. Свій ранок активно розпочали відвідувачі Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. Продовж тижня працівники установи влаштовують різноманітні розваги, екскурсії та спортивні програми для людей похилого віку. У нас обслуговані 1800 пенсіонерів з міста Тернополя. Вони самі до нас приходять, стоїть на обслуговування, і ми вже детальніше розказуємо, які в нас послуги, чим ми можемо їх зацікавити, зайняти, щоб вони не сумували вдома. Пенсіонери займаються йогою, різними видами танців, а також беруть участь у концертах. Ранкову зарядку для них проводить одна з відвідувачок Центру соціального обслуговування. Пані Любов була кандидаткою в майстри спорту з легкої атлетики. Коли їй запропонували стати тренером для своїх товаришів та подруг, вона одразу погодилася. Адже не уявляє свого життя без фізичних навантажень. Зарядка складається з трьох етапів. 20 хвилин – це аеробіка. Ми дихаємо, видихуємо, вдихуємо. От нагрузка на кардіологічна нагрузка. 20 хвилин ми розминаємо всі сустави, починаючи з шиї, кінчаючи носками. От, і 20 хвилин ми робимо на позвоночник вправи. Це щоб була скрутка і розтяжка. Це в кожного зараз болить позвоночник, болять крижі. От, і ми розтягуємо свої м'язи. Через карантинні обмеження зарядку проводять на свіжому повітрі. Після таких вправ почувають себе значно краще. Ніби трішки лінуюся і не можу себе мобілізувати, а тут в команді свого віку, своїх однодумців, мені просто цікавіше, мені просто піднімається настрій. І я вже, ви знаєте, кожен раз, у нас раз в тиждень така зарядка, я намагаюся не пропустити, не забути і дійсно набираюся такого якогось натхнення і просто позитиву. Отримуємо заряд бадьорості, тримаємо себе дійсно в формі. Запрошую всіх пенсіонерів не лежати на дивані, долучатися до територіального центру. Заходів маса. Більше інформації ви можете дізнатися на офіційному сайті Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення або на сторінці в соціальній мережі Facebook.